Армія запрошує громадян віком від 18 до 60 років на військову службу за контрактом. На сьогоднішній час грошове забезпечення осіб рядового, сержантського та старшинського складів становить від 7 тисяч на місяць. Для консультацій можна звертатися у Коломийський військовий комісаріат, що на вулиці Франка, 6. Основним завданням, яке ставить зараз керівництво держави перед Збройними силами, це укомплектування за контрактом. Ви знаєте, напевно, що в Коломийському районі є три військові частини, які доукомплектовуються чи укомплектовуються спочатку. Це є в Корниші дві військові частини, які набирають контрактників, і також військова частина на вулиці Моцарта, 33, Гірського, штурмова бригада. Там є перелік вакансій, звертайтеся в Коломийський військкомат. Ми готові вам підібрати ту вакансію, яка вам підходить. Хочу нагадати про те, що з нового року піднято грошове забезпечення для військовослужбовців, яке становить зараз 7 тисяч гривень. Є перспектива в тому, що воно буде ще підніматися, тобто є така інформація. Ну і крім коломийських частин, є військові частини по всій Україні, де є багато вакансій. Це частини різного роду військ. Сьогодні ми можемо вам запропонувати військові частини військово-морських сил, які знаходяться в Одеській, Миколаївській області. Хто має бажання служити на морському флоті, також може звертатися до Коломийського військкомату. Ми вам готові представити перелік вакантних посад. І більш детально зараз розкаже представник військово-морських сил. Прибув до Івано-Франківської області з метою агітації на контрактну службу саме у військово-морських силах. Наші частини базуються в Миколаївській та Одеській області. Є дуже великий перелік вакантних посад на даний момент. Не лише служба на кораблях, але й служба в інженерних військах, військах різного роду забезпечення та в декількох батальйонах морської піхоти. Військово-морські сили гарантують вам достойне грошове забезпечення, всі правові та соціальні захисти військовослужбовців за контрактом. Військово-морські сили Збройних сил України оголошують набір чоловіків віком від 18 до 35 років для комплектування військової частини морської піхоти. Потрібні спеціальності: кулеметник, стрілець, розвідник, водій категорії БЦ, слюсар з ремонту автомобілів та інші. Соціальні гарантії для військовослужбовців, гарантоване безоплатне медичне забезпечення, харчування, щорічні оплачувані відпустки, можливість отримання вищої освіти за рахунок держави. Детальна інформація про вимоги до кандидатів та умови проходження військової служби за телефоном 097 04 11 755. Патріот, захисти Україну. Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Не розмірковуй, дій сьогодні, щоб тобою пишалися завтра.